Пане Михайло, бачимо останнім часом заяви про те, що Україна то готова до контрнаступу, то не готова до контрнаступу. По-різному це сприймається у суспільстві. Але хотілося дізнатися у вас, як сприймаються дані заяви нашими захисниками на фронті? Ну, хочеться сказати тільки одне, що підрозділи Сили Свободи, там, чи інші підрозділи Національної гвардії, також підрозділи Збройних сил України, ТРО та інші військові формування, які приймають безпосередню участь у звільненні території України від загарбників, а також інші підрозділи, які готуються до цієї участі, розуміють задачу, розуміють всю важливість цього контрнаступу, який відбудеться там поза наказом головнокомандуючого. Розуміють ризик цього контрнаступу, тому що наступати завжди важче, чим оборонятися, чи здійснювати якісь інші маневри. Але особовий склад, не дивлячись на це все, готовий, готується. І тільки за командою головнокомандуючого, коли вона поступить, буде здійснений контрнаступ на тому напрямку, який відповідно буде визначений ним та Генеральним штабом України. Давати відношення до цього, чи не казати так, ні, чи там щось обдумувати. Люди військові, ми знаємо, для чого ми тут прийшли, яка в нас мета, які в нас стоять задачі, що ми повинні робити, тому ми не обговорюємо дуже сильно це питання. Пані Маляр зазначила, що контрнаступальні дії українських військових вже відбуваються. Її власне вираз про те, що нам потрібно розуміти, що не буде такого дня, що Збройні Сили України скажуть, що завтра починаємо контрнаступ. Водночас не треба зводити контрнаступ лише до якихось активних наступальних дій. Чи можете погодитися чи спростувати? Як ви для себе розумієте такі заяви? Я повністю, мабуть, з нею погоджуюсь, тому що ніхто не буде об'являти в медіа там чи на весь світ. От ми там завтра в 3-й годині ночі йдемо у контрнаступ на тому і на тому напрямку. Це ж свого роду абсурд, тому що такі операції проводяться на максимум скритно, щоб ворог не знав, щоб і наше населення, мабуть, не знало в певній мірі для того, щоб не зірвалися ці операції. Тому я її цілком підтримую. І те, що вона каже, що ведуться вже якісь певні мірі, вже почались. Ну це також свого роду є правда, тому що йде інформаційна війна в медіапросторі, де багато говориться про цей самий контрнаступ, про те, що нам допомагає Захід, всякими зразками озброєння. Відповідно, на самому фронті також йде прощупування лінії фронту, лінії оборони противника. Так, всі ці заходи в тій чи іншій мірі виконуються, там, в тому чи іншому напрямку лінії фронту. Але де буде основний удар, коли він буде, це, звичайно, буде велика таємниця для ворогу, як і для більшості, ну, як для всього населення України, за виключенням військових і конкретно тих підрозділів і частин, які будуть приймати участь в цьому контрнаступі, ті, хто буде йти в першій лінії, хто буде закріплювати, хто буде розвідувати, і конкретно іменно тільки цей район, це для них буде, вони будуть знати перші, тому що це буде здійснено буквально прямо перед самим контрнаступом. Пане Михайло, тоді не можу вас запитати, як тоді нам сприймати заяви міністра оборони пана Резнікова про те, що контрнаступ України розпочнеться в кінці квітня, на початку травня. Це для того, аби вести ворога в оману? Виходить так? Чи як ви для себе це розумієте? Я думаю, що пан Резнік видає ту інформацію, яка буде потрібна була озвучена для всієї України, а також і для ворога. І кожен цю інформацію, мабуть, формулює, там, адаптує під себе, під свої якісь знання і розуміння цієї ситуації. Ні міністр оборони, ніхто не інший не може сказати прямо в ефірі, що ми йдемо в кінці квітня. Тобто, ну, що це буде точно в кінці квітня, чи це буде точно на початку там, травня. Ми ж в сучасному світі ведемо не тільки там бої на самому фронті, воно ж бої ведуться також і в медіапросторі, тому пан Різник сказав таке, значить так, може чекаємо цієї події в кінці квітня або на початку травня. Добре, пане Михайло, тоді я пропоную повернутися до заяви, зокрема, Сполучених Штатів, про те, що вони будуть намагатися забезпечити Київ усім необхідних, але наступні тижні та місяці будуть критичними на території України. От якщо, зокрема, говорити про Донбас, якщо враховувати, точніше, не враховувати от фізичне просування росіян, то наскільки рівень критичний і в чому він полягає?
Ну, рівень критичний на самому Донбасі, і відповідно, ви, я ж думаю, що ви хочете запитати про Бахмут і бахмутський напрямок. Він критичний, адже місто стало вже саме по собі політичним, якоюсь такою складовою цієї війни. І сам Путін мріє взяти це місто повністю знищити для того, щоб показати на весь світ. От я там півроку б'юсь проти українських захисників на цьому напрямку, в самому місті Бахмута і його околицях. І нарешті я його переміг. Ну, це не буде насправді так просто для Путіна, хоч там ідуть важкі бої, наші сили б'ються за кожен метр нашої землі, росіяни пробують наступати, там ініціатива переходить з рук в руки на якихось певних там кварталах, вулицях, але це все не буде так просто. Так, ці дні будуть залишатись дуже важкі там тижні, тому що якісь певні переломні моменти в цій війні, після того, як ми, там, наприклад, відіб'ємо повністю Бахмут і візьмемо його під свій контроль, чи бахмутський напрямок, і зможемо відтіснити ворога на цьому напрямку, чи на якомусь більш іншому напрямку, це буде переломним моментом, мабуть, в цій війні. Але також рано ще прогнозувати щось, чи він наступить цей переломний момент. Те, що наші військові продовжують стійко обороняти Бахмут і продовжують відбувати там кожен метр землі на цих вулицях чи на його околах. Це є фактом. За це треба дуже дякувати всім військовим, починаючи від солдата, закінчуючи командирами, які планують ці операції, управляють безпосереднім боєм. Це дуже складна і важка робота, яка вимагає безліч свого роду там пожертвувань в своєму здоров'ї і всьому іншому. Але також прогнозувати там, що це щось буде переломним. Прям, ну, важко. Зараз можна говорити багато про чого в телеефірі, там мені чи комусь іншому спікеру, чи там представникам з Америки, чи ще з якоїсь іншої країни. Все буде залежати виключно від наших військових, від їхньої стійкості, від генерального штабу їхніх планувань загальних операцій, а також від західних партнерів, які допомагають нам озброєнням, технікою та іншими видами забезпечення, що нам відповідно в свою сторону дозволяє проводити далі ці всі бої. Але пропоную ще обговорити трішки ситуацію у Бахмутському напрямку. Вказується, що Росія знизила активність наступальних дій навколо Донецька. Наймовірніше для того, аби перенаправити ресурси на Бахмутський напрямок. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. На лінії фронту на Донбасі тривають запеклі бої. Зазначається, що у Бахмуті сили російської армії та групи Вагнера продовжують повільно просуватися вперед. Лінія фронту в центрі міста проходить переважно вздовж головної залізничної лінії. В огляді зазначають, що Україна загалом стримує російське оточення з півдня вздовж вулиці Корсунської, старої головної дороги на захід від міста. Для обох сторін точна послідовність будь-якого значного відведення своїх підрозділів навколо Бахмута стала критично важливим питанням, оскільки Україна хоче вивільнити наступальні сили, а Росія, ймовірно, прагне відновити оперативний резерв. Пане Михайло, щодо історії і ситуації з тим, що Російська Федерація кинула у Бахмут уже найелітніші свої війська, про те, що уже туди перевела десант на допомогу вагнерівцям. Тут ми говоримо саме про те, що стало більше людей, чи ми тут можемо говорити про те, що вони дійсно показують якийсь результат? Тобто і кількість, і якість, чи тут лише вони перемагають у кількісному складі, чи абсолютно ніяких змін немає? Тому що є інформація про те, що Російська Федерація і тримає, наприклад, у своєму оточенні наразі там більше 70% території. Спростуйте або підтвердите. Я нічого не буду ні спростовувати, ні підтверджувати іменно по самій території. А щодо перекидання регулярних військ Російської Федерації на цей напрямок, змушений повторитись про те, що Бахмут є місцем таким же політичним і ареною, де проводяться бойові дії. І безпосередньо, звичайно, що Путін перегруповує якісь певні сили з метою вивільнення з флангів, більш підготовлені підрозділи, чи заведення нових частин на територію України для більш масованого чи там наступу на самі місто Бахмут. Це робиться, ну, спеціально для того, щоб підтягнути свіжі сили, для того, щоб наступ не зупинявся в самому місці, для того, щоб продовжувалися бої, і метою яких ви такою самі знаєте, що є повністю захопити це місто. Наші військові також заводять туди нові сили чи укріплюють інші підрозділи, які там вже знаходяться. І ще раз вам хочу повторити, що наші військові б'ються до останнього за кожен метр цієї землі. Тобто всі маніпуляції, там всі тактичні перегрупування сил Російської Федерації в кінцевому результаті навряд чи будуть мати якийсь колосальний успіх. Тому що
Так, ініціатива може переходити з рук в руки на якісь вулиці, на якісь ділянці цього міста, але в самій основі ми не збираємося віддавати це місто, і ми будемо бити за нього далі, тому кожен український воїн, військовий буде захищати. І відповідно ми маємо також достатню кількість ресурсів, що серед особового складу, що серед техніки. І ми будемо продовжувати наступальні дії. Враховуючи все інше, можливо, це також є така військовий маневр для того, щоб зосередити якомога більше сил Російської Федерації на одному напрямку, а піти, наприклад, зовсім контрнаступ на іншому напрямку, для того, щоб там можна було прорвати лінію оборони і відрізати якусь значну частину військ противника, взяти їх в оточення. Ну, тут важко говорити, тому що все-таки Генеральний штаб планує такі операції. Є загальна мета якась, але більш по ділянках, по напрямках і по фронту, звичайно, Генеральний штаб планує це все і, відповідно, вже інші підрозділи це все виконують. Пане Михайло, за декілька днів відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн», будуть обговорювати передачу Україні озброєння. Скажіть, будь ласка, що нам наразі найнеобхідніше? Що нам вам найнеобхідніше? Ну, те, що в нас є підрозділи, нам, в принципі, вистачає. Нам треба тільки більше артилерії, більше артилерійських боєприпасів для того, щоб більш і частіше знищувати противника. В принципі, все інше по озброєнню в наших підрозділах є, тож те, що їм по табелю належності повинна бути і бронетехніка, і там стрілецька зброя, і певні системи протитанкового ведення вогню. Ми маємо все, і тільки думаю, що більше нам потрібно боєприпасів, ще більше, чим вони є на даному моменті. Тому що на фронті боєприпасів мало не буває, як ми знаємо. По інших підрозділах важко сказати, там, чи по Збройних силах України, чи по інших підрозділах Національної гвардії України, тому що я не володію такою інформацією. Але наскільки відомо, що постійно йдуть якісь поставки, це, мабуть, якесь також свого роду накопичення озброєння та бойової техніки. Якщо це буде продовжуватись, це буде взагалі чудово, то однозначно ми зможемо перемогти у всій війні.